Так, друзі, ще раз всім привіт. Хочу продовжити розмову про вчорашню розмову про загибель Кузьми. Сьогодні на Майдані продовжують приходити люди. Набагато стало більше квітів, грає його музика, його хіти. Люди всі сюди йдуть. Тобто ті, хто тут працює, хто вчора не встиг сюди прийти, вони віддають шану і повагу цій людині. Сумно, звичайно, багато вже в інтернеті є новин, є подробиць з приводу ДТП. Говорять, що була висока швидкість автомобіля Toyota, за кермом якої був сам Кузьма. Мабуть, така доля, так? Правда, яка б не була правда, але вона є. Сумно, я думаю, ще тут буде стояти автомобіль. Приходьте і ви, якщо не байдужі. Зараз я піду вам покажу, щоб ви бачили картину, яка на Майдані. Я буду пити каву. Люблю пити каву рідко. Але я люблю каву Макдональдса. От я вам показую, грає музика. Шкільна любов. Так, в Україні зараз все відбувається. Багато горя, багато проблем, багато суму. Але хочу продовжити цю розмову наступним. От. Я думаю, що от вся ця ситуація в Україні зараз, вона, якби це дивно не звучало, але багато українців переосмислять ці дії, вчинки влади, які зараз відбуваються, і ми станемо мудрішими з точки зору людини. От. Що я маю на увазі? Більшість людей зараз почало цікавитися не тільки політикою, так, в загальному, тому що це таке масове поняття, да, політика. Всюди про неї говорять, пишуть в газетах, на телебаченні. Важливо вивчати свої права, знати ці права, користуватися, щоб не бути на поводку цього жорстокого, складного суспільства. Особливо в нашій країні, от зараз, читайте більше інформації правового характеру, щоб ви знали всі свої права, знали, як себе вести в конкретних ситуаціях. Читайте Конституцію, читайте закон про міліцію, щоб не стати жертвами якихось подій і хоча б не зашкодити своїй репутації, скажімо так. Тому що дуже часто зараз бувають, от, затримують людей. От вчора я бачив, неподалік затримують, і більшість з українців не знає, як себе вести. Тому в інтернеті дуже багато інформації. Читайте з таких перевірених офіційних видань. Це закони України, це Конституція, Цивільний кодекс, самі основні правила і принципи. І ще обов'язково цікавтесь адвокатською діяльністю, так? Зайвим це не буде. В розвинутих країнах, особливо Америка, практично кожна сім'я має свого адвоката, тому не буде зайвим нам, українцям, от особливо на сьогоднішній день, при сьогоднішній ситуації, цікавитись адвокатською діяльністю, тобто читати багато про це, на якісь конкретні фактори звертати увагу, це не буде зайвим нікому, абсолютно, тому що це норма життя, і сучасний світ повинен так жити. От, це, що я хотів сказати. І по-третє, рекомендую всім не дивитись дуже багато новин, дивіться їх періодично, не дивіться телебачення, таке враження, що
взагалі зараз все телебачення, як українське, так і російське, всі це знають, розумні люди, що багато чого не відкривається і направляються в конкретну сторону. В будь-якому випадку держава має на це вплив. Тому шкода, що сільське населення не має доступу, повноцінного доступу до інтернету, і дуже часто люди, як сліпі, вони не знають ні прав, ні правдивої інформації. Ми не знаємо правдивої інформації, ми з вами. Але ті люди, які менш інформовані, вони ще більш блукають, да, в цих новинах. Така маса новин на їхню голову і душу падає, що люди буквально можуть зійти з розуму. Особливо пенсіонери, багатодітні сім'ї, всі хвилюються, переживають. І саме страшне, що не знають мінімальних своїх прав, як себе захищати при якихось проблемах. Це завжди було актуально, захист прав людини, особливо зараз це більш важливіше. Тому які мої рекомендації? Хтось їх сприймає, хтось буде сміятися, хтось буде критикувати, але я щиро ділюся тим, що потрібно нам, особливо зараз, всім. От. Друзі, я думаю, ви бачите ззаді офіс Геннадія Балашова. Рекомендую вам його дивитися в YouTube. Геннадій Балашов, так і підписаний. Це відомий український підприємець, який за допомогою Фейсбука зміг набрати собі аудиторію більше 100 тисяч підписників. В Ютубі також він, аудиторія більше 100 тисяч підписників. Він розповідає і ділиться своєю точкою зорою про те, як стати успішними. В нього є дві книги дуже цікаві, можете їх скачати в інтернеті. Тобто все можете подивитись на сайті партії 5.10. Я вас не агітую конкретно, я не всі думки його розділяю, але на сьогоднішній день це не така партія, як зараз тут в Верховній Раді. Я сам її покажу. От, Верховна Рада, бачите? Не такі партії стандартні державні, а це інша, типу опозиційна партія. Подивіться його відео, цікаві точки зору, цікаві думки, багато чого, що нам, українцям, би не завадило. Так що, можете просто, коли буде вільний час, можете дивитися, поки просто тут мене збивають з думки, тут відволікають. Зараз біля Верховної Ради якийсь мітинг, багато міліції, багато... Якийсь мітинг. Про сам, до речі, покажу. Друзі, якби ви знали, наскільки тошнить уже від цієї політики, але нікуди не дінеться. Наша країна, події в нашій країні, війна в нашій країні, криза і багато інших речей, факторів, які на нас впливають. Хочемо цього чи не хочемо. Потрібно, я думаю, пройти нам всім цей шлях. Ззаді Верховна Рада, зараз там мітинг, повторюсь. Сьогодні, здається, читав якісь мітинги біля Національного банку. Ви знаєте, що знову банки стають неплатоспроможними. Там вводиться тимчасове керівництво і це піднімає людей, обурює, тому що всі втрачають свої гроші. Так що все так нестабільно, складно, непередбачувано ні з валютою, ні з гривнею, абсолютно ні з чим, ні з життям. Люди страйкують, мітингують, але це просто слова, да? Завжди влада не сприймає цих людей як велику загрозу. Це в крайніх випадках, якщо це все відбувається дуже сильно, якісь типу майдани та різні такі величезні акції, мітинги. Тому шкода цих людей.